І вітаю з тим, що ви завершили деколонізаційний процес на Львівщині. Чи дійсно він вже пішов до кінця? І взагалом наше інтерв'ю хотілося би провести як таку своєрідну інструкцію, тому що Львівщина, як відомо, вона така передовик по знесенню пам'ятників. І сподіваюся, цей ефір будуть бачити в інших областях, щоб розуміти, як їм цей процес починати. Це дуже коротке буде інтерв'ю. Бачиш пам'ятник москалям в Олегі. Так, але є купа законних нюансів, і ми знаємо, що і на Львівщині люди казали, що та незаконно, незаконно, ми про це ще проговоримо, але спочатку, власне, завершений повністю процес, чи ще є дещо не знесене? Знесено всі виявлені пам'ятники, їх 312. Звісно, ми розуміємо, що десь хтось заховав, десь хтось не побачив, що ще якийсь десяток, ну, за різним це таке, може нема. Але реально, я думаю, що десяток десь ми ще знайдемо за рік. А що знайдеться через 30 років, десь хтось сховав якогось Леніна, чи той, це такий. Але хребет зломано, це вже Львівщина очищена. І ключове для мене було питання з самого початку, бо якщо читати закон, власне, яким передбачені деколонізація про засудження символів імперської політики, то по термінах до Львівської обласної військової адміністрації час мав прийти аж у 24-му році після 27 квітня. До того ці всі роботи лягали на громади, з 27 січня зараз вже на сільські селищні голів. Чому львівська ОВА взяла за це перша? Тобто не чекаючи термінів виконання закону. Активісти звернулися до губернатора, створили робочу групу, почали працювати, почали там спілкуватися з територіальними громадами. Тобто ви розуміли, що самостійно вони не дадуть ради з цими пам'ятниками? Ну, чесно, по-перше, ми не думали, що їх стільки багато, бо спочатку було їх 183, що це теж цифра була. І там потім вже зараз признаються члени нашої групи, що вони думали собі, ну це в більшості, скажу так, чиновники. 100 завалим, буде то таке, можна 183 завалити. Бо це реально величезна цифра. Почали спілкуватися, почали переконувати, по-різному йшло, реально важко було, тому що важко було почати і важко було закінчити. Тому що, по-перше, тут немає ніякого матеріального зацікавлення, і до виборів далеко. І ці нам територіальні громади так дивилися, на що то воно вам. Але якщо попадали в керівництві громади, в керівництві району, національно свідомі люди, процес дуже добре йшов. Реально, яким це боліло, які користалися моментом. З тих понад 300 об'єктів, які є там демонтовані, чи ви досліджували, тобто що з ними зараз, чи ви досліджували, яка з них частина є просто пам'ятниками, а яка частина є пам'ятками, тобто де вони зараз, що з ними зараз? Чи зберегли ви ці пам'ятники, які були раніше внесені в список культурної спадщини, наприклад? Ні, не зберегли, тому що вони є аварійні і вони на збереженні в територіальних громад, то, що від них залишилось.